Сонячна акція. На півдні Норвегії фермери засівають невеликі смуги соняшника. У такий спосіб проявляють солідарність з українським народом. Олійну культуру вирощують не для реалізації. Соняхи не дозрівають до зерна, а залишаються квітами. Будь-хто може їх зірвати і задонатити Україні. Про норвезьку підтримку кольору українського сонця далі у сюжеті. Тетяна насолоджується соняшниковим пейзажем. Здається, ця жовта смуга на її рідній Чернігівщині, але ні, в Норвегії, де жінка знайшла прихисток через війну в Україні. Для Норвегії цей цвіток, це не токайський цвіток, ці поля засіяні, а тут немає цвіток. Я спочатку не поняла, потім там є табличка, і я підійшла, а там написано, що підсолнух висаджений поддержку украинцам, что ты можешь сорвать эти цветы. И это было настолько, был такой глубокий вдох, и ты не мог просто выдохнуть. Такі таблички біля кожного соняшникового поля. Зриваєш квіти, скануєш код і донатиш Україні. Обмежень жодних. Наприклад, я можу дозволити собі таку суму. І другу оплату. Все, гроші пішли в допомогу Україні. Це моє маленьке вложення. До доброї справи і норвежці долучаються охоче. Це дуже гарна ініціатива. Багато хто тут збирає соняшник. Тут написано «Для України». Соняшникову акцію започаткувала місцева асоціація фермерів. Обрала культуру, яка популярна в Україні і в умовах війни символізує опір та надію. 53-річний фермер Ото Галеберг серед тих, хто сонях вирощує. Зазвичай на його полях кукурудза, пшениця, горох. Цьогоріч жовтіє і шматочок України. Я посіяв соняшники приблизно 15 травня. Я посадив смуги вздовж дороги, кожна 2 метри завширшки. Ви бачите смугу тут. Загалом у мене десь 1 кілометр соняшників. У мене є 4 різні місця. У Норвегії ми можемо вирощувати соняшник, щоб отримати квіти. Ми не можемо отримувати соняшник, який дозріває, як в Україні. Ми північна країна, і літо у нас коротке. Фермер каже, солідарний з Україною і бажає, аби вона скоріше повернула собі звання одного з найбільших у світі експортерів соняшнику та олії. Війна в Україні абсолютно жахлива. Ніколи не має статися, щоб хтось у Європі воював. Ми дуже підтримуємо Україну та український народ. Це стосується кожного в Норвегії. Усі соняшники, які можна зривати, нанесені на мапу. Координати оновлюються протягом сезону. Цьогоріч на півдні Норвегії вкинули в землю 800 кілограмів соняшнику, засіяли 300 гектарів і вже зібрали 30 тисяч крон. Кошти на підтримку Червоного Хреста в Україні. Щоправда, соняхи на цьому норвезькому полі буяють не так, як місяць тому, однак їх все одно можна зірвати і задонатити Україні. Норвезькі крони теж наближають нашу перемогу. Валентина Максимович, Євген Гаценко. Ото Галеберг, телеканал «Відкритий».